Практично, зручно, екологічно. Багато людей користуються торбами для покупок, так званими шоперами. А якщо на них буде зображення, яке ми бачимо у Дніпрі чи не кожного дня? Дизайнери громадської спільноти «Дніпро Дизайн» розробили модель торби з тимчасового синього паркану, що за ним будують станції метро. Коли ми презентували проєкт, нам закидали багато, що о, ви зробили багато паркану, це така велика площа. Це 5000 метрів, щось потрібно з цим робити. Ми вирішили, окей, давайте дамо друге життя цьому матеріалу. Перший варіант шоперу вже розігрують в інстаграмі на сторінці dnipro.design. Переможця чи переможницю автоматично визначить програма. Тим, хто хоче придбати торбу з майбутнього накладу, треба написати про своє бажання у приватні повідомлення сторінки. Наразі на паркані є пошкоджені частини. Їх можна замінити і зробити першу серію шоперів. Дизайнери зазначають, у кожної моделі буде свій унікальний малюнок і кольори. У нас є декілька виробників, хто може це зробити. Ми зараз обираємо найкращі пропозиції, ціна, качество. І коли буде наклад, ми з усіми сконтактуємо, або до того ми всіх поінформуємо, як вони можуть отримати цей шопер. Подібною торбою пані Ольга користується 2 роки і відзначає чимало переваг. Наприклад, водонепроникність. Вона зроблена з банеру однієї з виставок в Я-галереї. Тобто на ній шматочок копії картини відомого художника. Це пам'ять про те, що у нас була Я-галерея, і вона надовго, тому що сумка така моцна, знаєте. І, ну, взагалі це класна ідея використовувати там якісь клапті якихось об'єктів, наприклад, знакових для міста. Метро – це знаковий об'єкт. І я думаю, що знайдеться багато людей, які хоч клаптик, але захочуть від того мати. Ну, не розбирати ж метро на гайки, да? А от, наприклад, банер. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.